Так, дякуємо, дякуємо всім. І тепер дівчата, які щойно танцювали, стають в один рядочок і будуть ловити весільний букет. Дівчата, хто хоче заміж? Ніхто? То ви йдете вже додому чи що? Та букет мусите злапати.
То що буде валятися? Друзі, давайте під ваші оплески дівчата ловлять буки! Йо-йо-йо, як далеко! Так, добре є? Я щось не бачу нашого нареченого. О, побачив. Будьмо! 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 Hey, hey, hey!
Друзі, ну це насправді ще зовсім не кінець нашого свята, а означає, що лише починається вільна програма. Хто що хоче, той то робить. Хто хоче, то йде на фуршетний стіл, ще п'є по 50 грам, хто хоче, йде ще щось з'їсть, а хто хоче, залишається разом з нами. І ще трошки для вас буде нічна весільна дискотека. Пам'ятайте, що танцюємо, поки маємо сили.